Доброго дня, друзі! Традиційний брифінг на спростування фейків російської пропаганди. Почнемо з теми, яка вже місяць є одним з ключових наративів Кремля. Йдеться про начебто розробку Україною біологічної або хімічної зброї. Цього разу виступає керівник Роскосмоса Дмитро Рогозін, один з стовпів нині правлячого режиму в Росії, який заявив, що, виявляється, ми не лише розробляли цю зброю, але ця зброя мала ще спеціальний вплив на репродуктивну систему жінок, а також на руйнування імунітету певної нації. Про це Рогозін розповів в інтерв'ю, яке він дав російським пропагандистам. Це оружие, яке розробляла начебто Україна, воздействует як на репродуктивну функцію жінок определенной національності, так і в цілому на імунну систему конкретного етноса, визиває алергії, непереносимость по отношению к традиционной пище и подверженность заболеваниям, приводящим к ослаблению иммунитета нации и ее вымирании без воздействия войн. Ну, выглядит это, честно скажу, как невдалий уже жарт, который повторюють каждого дня. Перший раз це може бути смішно, далі вже сумно. Криза жанру. Можна вкотре повторити те, що вже неодноразово було спростовано, як українським Міністерством охорони здоров'я, так і міжнародними структурами, так і самими російськими хіміками та біологами. Жодної біологічної або хімічної зброї Україна не розробляла і не розробляє. А намагання представити, що ця зброя орієнтована на конкретний етнос або націю, це взагалі відводить нас до історії Третього Рейху, кажуть російські біологи. Ну і в цьому сенсі Рогозін, можливо, хіба що в такий от аргумент намагається пояснити, чому ж російська нація вимирає, чому відбувається скорочення населення. Шукають ворога в особі українців, але жодної зброї ми не виробляли такого характеру. Продовжують російські пропагандисти робити вкиди про начебто те, що Україна бомбардує мирне населення. Зокрема, розповідають, посилаючись на звичайних мешканців Маріуполя, про те, що це робили саме українці. Не росіяни, а українці фактично знесли з лиця землі це місто. І Russia Today, і Маргарита Сіманян, відома пропагандистка, на яку Україна наклала санкції та відкрила проти неї кримінальне провадження з врученням підозри, от вони посилаються на біженку із Маріуполя, яка розказала, що мирних людей в місті, як вона вважає, розстрілювали вооружені сили України. Ну, тобто, неофіційні навіть джерела, навіть вже не тероборона Донецька, як вони в останні дні любили писатися, а просто одна з мешканок Маріуполя так вважає, це нас відсилає до історії про міфи, про розп'ятого мальчика, які були вкинуті в 14-му році. Зараз так само знаходять анонімних або нікому невідомих співрозмовників, які цей вкид поширюють на багатомільйонну аудиторію, тому що ці російські пропагандистські ресурси мають по півмільйона, по мільйону, по півтора мільйона підписників. І ця вся брехня лягає на їхні мізки. А паралельно прес-секретар Путіна Пісков заявляє, що Росія, виявляється, не приносить жодної шкоди мирному населенню України. Він дав інтерв'ю CNN, яке дуже складно коментувати з точки зору наявності там правди. Швидше можна порахувати, скільки там брехні. Так от, він заявив, что военным Российской Федерации запрещено причинять вред мирным гражданам. Они не наносят удар по гражданским целям. Весь світ бачить, як такі удари наносяться, як руйнуються школи, театри, житлові будинки, торгові центри, звичайна цивільна інфраструктура, залізничні вокзали, в тому числі в останні дні, щонайменше двоє з них зруйновано на території України. А російська пропаганда і далі розповідає свою неправду на весь світ. Ну і ключовий фейк російської пропаганди останніх днів – це намагання не казати правду про кількість жертв серед російської армії. Все почалося з того, що на сторінках головного пропагандистського рупору Росії «Комсомольська правда» вийшла звичайна стаття, в якій раптом з'явилась правдива інформація про те, що з моменту початку цієї війни
В Україні загинуло 9861 російський солдат і понад 16 тисяч дістали поранення. Ця інформація трошки менша, ніж інформація офіційної української влади на той момент, але вона, звичайно, в десятки разів вище, ніж те, що повідомляла до сьогоднішнього дня російська пропаганда. Після того, як ця інформація з'явилася в «Комсомольській правді», видання повідомило, що їхній сайт було зламано і туди було вкинуто неправдиву інформацію. Але коли запитують і представників влади, і «Комсомольської правди», і Міністерства оборони, а яка ж кількість, реальна кількість жертв серед російської армії, вони нічого не повідомляють. Зокрема, згаданий вже Пісков в своєму інтерв'ю CNN заявив, «Когда Міноборони сочтет нужным, предоставит новую информацию по потерям в российских вооруженных силах в ходе спецоперации в Україні». Що на це можна сказати? Це вже швидше питання до самих росіян. Чи хочете ви знати правду про те, скільки ваших громадян загинуло в нікому не потрібній війні? І чому вам, як росіянам, ваша ж влада, яку ви утримуєте своїми ж податками, не каже правди? Ну і на сам кінець, я думаю, це вже можна сказати традиційна рубрика «На межі жарту». Отже, повідомляють начебто, що Україна використовує спеціальні загони сатаністів для того, щоб воювати з Росією. Про це повідомляють так само російські пропагандистські джерела. Ще вони повідомляли раніше про бойові наркотики, які вироблялися в Маріуполі для того, щоб підтримувати бойовий дух армії. Зараз ще один фейк, який стосується начебто активного вживання наркотиків українськими бійцями. Ці всі вкиди мають лише одне пояснення. Росіяни намагаються знайти для своєї внутрішньої аудиторії хоч якісь аргументи, чому вони за майже місяць війни отримали такі жалюгідні результати і стільки росіян загинуло. Звичайно, жодних бойових наркотиків не вироблялися, жодних наркоманів в рядах українських збройних сил немає, а все, що зараз ми бачимо, це спротив українського народу загарбнику. А завершимо брифінг традиційною порадою. Зберігайте критичне мислення, довіряйте Збройним силам України, зберігайте спокій, довіряйте політичному керівництву України, яке перебуває тут, в Києві, на Банковій. І ми переможемо.